І тут питання ідентичності. Її втрата відкриває шлях до прямого збройного втручання на територію, яка не розуміє, навіщо їй захищатися і що вона має боронити. Цей гіркий урок Україна вивчила, а дивлячись на нас, схоже, вчать і інші. НАТО вперше після завершення холодної війни збирає надпотужний контингент на маневри. Сценарій простий і реалістичний. На маленьку країну нападає великий і потужний агресор. Альянс має маленьких і слабких захистити. Навчання вирішили провести в Норвегії. Натяк, що агресор – це Росія, є практично відкритий. Навчання названі «Стрімкий тризуб». Чи все це збіг? Насправді – ні. 3 роки тому норвезьке телебачення показало своєму глядачеві серіал про те, що російське вторгнення в Норвегію може бути цілком реальним. Гібридна агресія, лояльне ставлення місцевих політичних еліт і нерозуміння громадян, а навіщо треба боронити себе і взагалі про те, що, можливо, мир може бути за будь-яку ціну. Все це було доступно, показано мовою телесеріалу. Невже автори фільму «Окуповані» побачили те саме, що зараз керівництво НАТО? Вони що, перетнули кордон? Ми не хочемо спокійно спостерігати, як росіяни захоплюють нашу країну. Зважаючи на засилля російської розвідки в нашій країні, я не хочу, щоб ви навіть думали про мобілізацію. Є люди, які здатні на самопожертву. Наш прем'єр-міністр лиже росіянам дупу, але добровольці і армія цього не робитимуть. Це кадри з норвезького серіалу «Окуповані». У ньому російські війська захоплюють країну. Вперше окупованих продемонстрували у 2015 році, через рік після анексії Росією Криму та агресії Москви на сході України. А це вже не фільм, а реальність. Найбільшість часів завершення холодної війни – навчання НАТО. 50 тисяч військових, 250 літаків, 65 кораблів з країн Альянсу вчаться захищатися, відбивати атаку потенційного агресора. Ми здійснюємо колективну оборону, тому що це головне завдання для НАТО. Ми демонструємо свою рішучість і можливості, показуємо, що ми маємо волю захистити усіх союзників. І знову таки запобігти конфлікту. Поки всі потенційні супротивники знають, що напад на одного союзника спричинить реакцію усього Альянсу, то нападу не буде. Те, що робить Росія, це, звичайно, одна з причин, чому ми зміцнюємо нашу колективну оборону, чому ми зміцнюємо свою присутність, зокрема, на півночі. За сценарієм навчань Trident Juncture на одну з держав-членів Альянсу раптово здійснюють напад. Цього разу у ролі жертви – Норвегія. НАТО демонструє здатність забезпечити захист члена Альянсу в скрутному становищі як технікою, так і військами. Вони мають бути готові переміститися з Європи і Північної Америки навіть на чималу відстань. Приміром, британські війська рухалися у Норвегію через Данію і Швецію. 71 бойова машина та військові мали швидко здолати тисячі кілометрів Північною Європою. Так НАТО перевірили, наскільки ефективно солдати, важка техніка та обладнання можуть рухатися між європейськими країнами. Тим часом американці десантувалися в Ісландії. Так відпрацьовували переправу підкріплення з іншого континенту, швидку висадку на берег та транспортування на об'єкти за допомогою малої авіації. У Норвегії на суходолі відпрацьовували протидію вторгненню ворожих десантників. Я дізнався, що в інших країнах НАТО, такі як ми, виконують інші завдання, але водночас є багато спільного. Тому нам легко співпрацювати і легко спілкуватися, і обмінюватися досвідом. Ми можемо брати участь в операціях за екстремальних температур, нижче 60 градусів. Ми повинні мати терпіння, тому що переносимо багато ваги. Наші сумки зі зброєю в середньому по 60-70 кілограмів. Нам також треба бути дуже терплячими, тому що коли ми приходимо на позицію, нам доводиться чекати
від однієї години до тижня. Із моря відпрацьовували висадку та штурм захоплених ворогом територій. Чи не вперше у навчаннях НАТО у бойових умовах під вогнем відпрацювали роботу інженерних військ, зведення понтонних переправ для важкої техніки. З одного боку, під час навчань ми залучили величезну кількість кораблів. Це взаємозв'язок, інтеграція сил, управління інформацією. Ці кораблі перетворюються на великий флот, який може діяти злагоджено. З іншого боку, ми активно відпрацювали наші амфібії та техніку для подолання водних перешкод. Навчання планували заздалегідь. Вони ні на кого не спрямовані і мають виключно оборонний характер, наголошують в НАТО. Хоча Росія у відповідь не забарилася провести свої навчання в регіоні. Кораблі ВМФ Росії 1-3 листопада здійснили ракетні стрільби у Норвезькому морі. Американська розвідка з'ясувала, росіяни орендували ферми у норвезьких селах, щоб потай шпигувати і вивчати тактику натівських командувачів. Ми не хочемо нової холодної війни, ми не хочемо нової гонки озброєнь, тому нам треба працювати, попри складні відносини з Росією. Саме тому нам потрібно більше військової присутності, більше тренувань. Ми повинні переконатися, що запобігаємо інцидентам, нещасним випадкам, непорозумінням, прорахункам. Та якщо вони трапляються, бути впевненими, що вони не виходять за межі нашого контролю. До навчань долучилися Швеція та Фінляндія. Країни, які не входять до НАТО, але є партнерами Альянсу. До холодної Норвегії прислали свої підрозділи італійці, іспанці і португальці, які практично ніколи не тренувалися у таких екстремальних умовах. Щоб довести важливість навчань, долучилися і політики. На танку – прем'єр-міністр Норвегії. Це повідомлення про те, що НАТО посилює свою діяльність у навчальних вправах і співпрацю між країнами, що також показує силу НАТО. Ми хочемо бути надійним партнером, надійним членом Альянсу. Ми можемо продемонструвати нашим друзям, що ми здатні захищатися, показати норвезьким людям, що НАТО може прийти на допомогу Норвегії, якщо це буде потрібно. Попри те, що більшість європейських країн не вірить у ймовірність російського вторгнення, агресивна політика Росії непокоїть Європу. Trident Juncture 2018 триватиме до 7 листопада. Від фази тренувань у полях НАТО перейде до командно-штабної фази навчань. У цій фазі візьмуть участь і українські військові. Ми вільна Норвегія. Ми сильні. Нонна Стефанова. Час підсумки.